Вітаю на каналі «Одеса і транспорт», з вами Олександр Вельмошко. І сьогодні, 17 листопада, росіяни знову завдали масштабних повітряних ударів, в тому числі і по Одеській області. Це зараз головна подія 267-го дня Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні вранці росіяни завдали по Одеській області ракетного удару. Спочатку, приблизно о 6:40 ранку, багато одеситів і я теж почули звук вибуху. Повітряну тривогу при цьому не оголошували. Згодом, після 7:20 та майже до 11:00 ранку, в Одеській області була тривала повітряна тривога, як і по всій Україні. Отой перший вибух – це був прильот ракети «Калібр» морського базування по одному з логістичних центрів неподалік від Одеси. При цьому, по повідомленню оперативного командування «Південь ЗСУ», постраждала одна цивільна особа. Було трохи пошкоджено будівлі сусідніх підприємств неподалік. Також росіяни випустили з двох літаків Су-30, які летіли над морем, шість ракет у напрямку Одеської області. І всі ці шість ракет не долетіли, вони були знищені ППО. Окрім того, було завдано ударів по Києву, Дніпру, Ізюму та багатьом іншим містам. Працювала система протиповітряної оборони у Львівській області. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, сьогоднішній удар був спрямований також на інфраструктуру по видобутку газу. Це ще раз доводить, що Росія та Путін хочуть, щоб українцям було холодно і темно. У Дніпрі постраждав завод «Южмаш» та інші об'єкти. Є жертви. Над Києвом збили не менше 4 ракет та 5 дронів «Камікадзе». Росіяни знову застосували сьогодні стратегічні бомбардувальники-ракетоносці Ту-95. На фронтах сьогодні ситуація після звільнення Херсону без особливих змін. У росіян ростуть втрати, як завжди. ЗСУ взяли під вогневий контроль всі три основні логістичні шляхи до Криму. І завдано вчора увечері удару по аеродрому окупантів у Джанкої на північній частині Криму. У Чорному морі вночі 17 листопада перебувало 7 російських кораблів та катерів, серед яких був один підводний човен з 4 ракетами «Калібр». Але, скоріш за все, сьогодні вранці в море вийшли ще 1-2 кораблі з ракетами з Севастополя і відразу здійснили ракетні пуски. Також вчора Верховна Рада України продовжила режим воєнного стану та мобілізації до 19 лютого 2023 року, ще на 3 місяці, як це робиться постійно, починаючи з 24 лютого. Тепер щодо ракетного удару по Польщі. Вся наявна на даний момент інформація. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що ті нещодавні вибухи ракет на польській території були нещасним випадком, і Варшава не вважає цей інцидент умисним нападом на країну. Також Дуда заявив, що немає остаточних доказів того, що ракету запустила саме Росія. Президент США Джо Байден заявив, що вибух ракет у Польщі був спричинений українською зенітною ракетою, яка в цей час відбивала російський повітряний напад. І таким чином Байден поклав всю відповідальність за події на Росію. Адже якщо б Росія не проводила обстрілів та взагалі агресії проти України, то й Україні не довелося б застосовувати свою протиповітряну оборону. Президент України Зеленський закликав не робити поспішних висновків щодо походження ракети, яка вибухнула у Польщі, і натомість ретельно розслідувати всю подію, в тому числі з залученням українських спеціалістів. Зараз відбувається 7-ма зустріч у форматі «Рамштайн», яка спрямована на посилення військової допомоги Україні. І вже є чергові результати. В тому числі Швеція буде постачати системи протиповітряної оборони, боєприпаси та інше спорядження і озброєння на суму в 287 мільйонів доларів. Іспанія постачає пускові установки зенітно-ракетних комплексів «Холк» та ракети до них у великій кількості. Канада постачає загалом на 500 мільйонів військової допомоги, в тому числі зимове спорядження, про яке я вже казав кілька тижнів тому. Німеччина надає додатковий пакет артилерії та боєприпасів для ракетних комплексів «Марс-2» та «Хаймарс» і різноманітне спорядження. Греція надає боєприпаси для артилерії калібру 155 мм.
І Польща наостанок надає артилерію та боєприпаси, кількість ми поки що не кажемо, а також системи протиповітряної оборони малого радіусу дії. На цьому поки що все. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. З вами був Олександр Вельмошко. До побачення. Слава Україні!